Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Катерина Балеєва. Далі коротко про головні теми випуску. Мешканці будинку за адресою шосейна 12 скаржаться на приватного підприємця. Втретє, в Миколаєві просто небо відбувся науковий пікнік. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Цими вихідними в Миколаєві комунальні служби працюють в посиленому режимі. Комунальні служби протягом останніх кількох тижнів забезпечили порядок навколо та безпосередньо на території цвинтарів. У роботі задіяли близько півтора десятка одиниць техніки, як підпорядкованої департаменту житлово-комунального господарства, так і приватної, та кілька десят людей. Складової ж розташованих на території міста за цей час вивезено понад 3 тисячі кубометрів сміття. До цвинтарів організовано підвезення води, встановлено біотуалети та додаткові сміттєві баки. Громадський порядок забезпечуватимуть наряди патрульної поліції. Чергуватимуть в місцях скупчення людей також рятувальники та медики. Про це повідомляється на офіційній сторінці Департаменту житлово-комунального господарства. Задля забезпечення безперебійних пасажирських перевезень залучено додаткову техніку та змінено частину маршрутів міста. Повну інформацію про кількість автівок та час руху маршрутного таксі можна побачити на сторінці управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міськради. Мешканці будинку за адресою шосейна 12 конфліктують з приватним підприємством через відкриття магазину будівельних матеріалів. Вчора намагались зустрітись з бізнесменом, аби висловити свої вимоги. Це Олена Бережна. Вона каже, що запахи від лаків і фарб з магазину, який знаходиться в цокольному приміщенні їхньої п'ятиповерхівки, через стелю потрапляють до неї в квартиру. Жінка говорить, це впливає на її здоров'я. Вся вентиляція – це оці дірки внизу, дірки там, дірки прикриті плиткою, відповідно, і щелі, які він зробив під час ремонту. І звичайні теплові та вентиляційні канали, які є зараз в будь-якому будинку. Відповідь голові адміністрації Заводського району Дмитруку В.М. МЧСники направили від 05.04.2019. Відповіді досі нема. Ні Заводського райвиконкому, ні з міськвиконкому відповіді письмової нема. Хто візьме на себе відповідно за наше здоров'я, за стан нашого житла, за те, що ми не можемо працювати повною силою, за те, що от зараз ми здаємо аналізи і оформлюємо страховий поліс, а потім будемо подавати на цих людей відповідно на суд, на власників, на тих, хто працює і хто підписав, хто міг підписати. На запах скаржиться Інна Пшенична, донька подружжя, що мешкає над магазином. Родителі проживають на второму етажі, задихаються. Батьки живуть на другому поверсі і задихаються. Тяжко стало обом дихати. І ми почали з сусідкою проводити це розслідування. Нас ніхто не хоче підтримувати. Хазяїна магазину не може. До директора магазину теж не достукатись. Я йому пропонувала, поживи в своєму магазині. На тиждень зачинись, ляж біля фарб. Вночі з 12 до 4 ночі батько не може спати в квартирі. Виходив на вулицю, сидів. Йде сильний запах задухи, йде спазм, він взагалі зеленіє. Такого в нас до цього часу не було. Кореспондентам розповідають, на запах скаржаться мешканці 7 квартир будинку, показують підписи. Однак їхня сусідка ставить під сумнів різкий запах, проситься в квартиру, аби самі переконатись. Йдемо, я перевірю. Ні, якщо краска пахне, то воно буде пахнути краска. Пахне, слава Богу. Та пішли краски. А я не пишу, я вас тільки на сутки пишу, що ви на підналі запаха і почувствовали, як люди живуть. Зачем мені сутки? А ви вийдіть, ви не почувствуєте цього осадка в організмі. Любов Бондар живе на 4-му поверсі. Каже, запаху немає ні в під'їзді, ні в квартирах. Вона каже, у неї пахне, у неї там живність, там у неї слимаки, черепахи, коти. Це в неї пахне. Ось людина живе над магазином і нічого не пахне, а в неї пахне.
Магазин відкрився в квітні після ремонту, говорить його директор Сергій Приходько. Вчора на місці чоловіка не було, ми з ним зустрілись сьогодні. Приміщення, каже, орендує, про скарги знає. Спілкується з журналістами, аби довести, працює в рамках закону. Підприємець пройшов перевірки, які були після скарг мешканців двох квартир. Жодного порушення з його боку, каже, не виявили. Подивились документацію, технічку. Подивились документацію, технічку. І представники чи то від БТІ, чи то від ДАБІ. Не буду брехати, пройшли. Подивились, один взяв документи і каже, це технічний поверх, він не переведений з житлового в нежитлове. Це реально магазин, який навіть з будинком не пов'язаний. І ніякою вентиляцією не пов'язаний. Про які запахи йдеться? Пройшли квартирами, зателефонували всім, поспілкувались із сусідами, прийшли. Я й питаю, що мені робити, а мені кажуть, нічого, працюйте, у вас все нормально. Директор магазину розповідає, в своїй квартирі жінки, що скаржаться на запах, не впускають, а замовляти експертизу за власні гроші відмовляються. Говорить, фарби в магазині не розливають, всі вони герметично запаковані. Я не знаю, як їм може щось пахнути, адже заходять і ті ж покупці і кажуть, дякую, що ви відкрились в цьому районі. Але при цьому до нас приходять дві людини, яким постійно пахне, дві квартири. Вони зібрали підписи з 6 квартир, але насправді, як з'ясувалось, потім підписи збирали не за мій магазин, а з кафе щось було. Я до цього взагалі не маю відношення. Перед відкриттям магазину Сергій Приходько збирав членів ОСББ будинку. Було собрання ОСМД. Були збори ОСББ, збирались голова, члени правління, сіли, поспілкувались, нормально, культурно все. Я отримав офіційний дозвіл на відкриття цього магазину. Ми будемо продовжувати працювати. Якщо хтось має сумніви, я можу показати, скільки кредитів я взяв, щоб його відкрити. Якщо хтось хоче допомогти мені закритись, нехай допоможе спочатку виплатити всі кредити, і я піду спокійно спати. Конфлікт з приватним підприємцем і сусідами триває з грудня, від початку ремонтних робіт. Телефоном ми зв'язались з головою адміністрації Заводського району Віктором Дмитруком. Виходили туди спеціалісти і робили, розумієте, візуальні заміри. Адже для того, щоб провести офіційні заміри, необхідно цю процедуру оплатити. Тобто мешканці мають у Держпродспоживслужбу оплатити цю послугу, щоб спеціалісти вийшли зі спеціальними приборами і провели заміри запахів, точніше здійснили аналіз повітря. А так візуально виходили наші спеціалісти і порушень як таких не встановлено. Весь необхідний пакет документів у підприємця є. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві втретє просто небо організували науковий пікнік. Городяни та гості міста могли ознайомитися з вищими навчальними закладами та дізнатись про особливості різних спеціальностей. Людмила Іванова про науковий пікнік дізналась із соцмереж. Каже, прийшла із синами Дмитром та Данилом подивитись на досліди. Всі друзі збирали своїх дітей. Всі знайомі збиралися дітлахів також сьогодні привезти. Поки побачили дуже мало, але цікава тема створення лизуна. Ми це робимо щодня різними способами, тому хочемо побачити, як це роблять професіонали. Я прийшов з братом, з мамою. Дуже хотілося прийти на пікнік. Наука. Як робити дитячу іграшку лизуна, показують викладачі та студенти кафедри хімії одного із миколаївських вишів. Сьогодні в нас цікаві експерименти для дітей. І перше – це у нас лізун, слайм. Діти дуже їх обожнюють. І ми вирішили спробувати зробити для них такий невеличкий сюрприз. По-перше, це є експеримент хімічний, а по-друге, ну, скажімо так, це навики якісь певні. І це любов до хімії, мабуть, з маличку. Представлені технічні науки та робототехніка. Роботи, квадрокоптери, 3D-принтери, також графічні планшети. Бо це найважніше, що ми можемо сьогодні дати нашим дітям, це наше майбутнє покоління, тому що це зараз дуже актуально. Ми не могли знати, куди нам піти навчатися раніше, а зараз дуже багато варіантів. Але ми точно знаємо, що за IT-технологіями, технологіями майбутнє. Світлана
Світлана Гайдобас втретє приходить на науковий пікнік. Каже, тут є чому навчитися. Так сьогодні опанувала першу домедичну допомогу. Я вважаю, що кожна людина зобов'язана бути готовою. Не можна бути готовим до поганого, проте варто бути обізнаним. Як кажуть, досить таки треба і необхідно. Дай Боже, щоб мій досвід закінчився лише на манекені. Відповідно до закону України про екстрену медичну допомогу, кожна людина має вміти надавати таку допомогу. Такі курси можна пройти в тому числі в Червоному Хресті. Ці знання є дуже важливими з простої причини. Завчасніше за все, термін надання такої допомоги коливається від декількох хвилин до 10. І на цей час нас ніяк не встигає прибувати швидка допомога. Тобто ці знання дійсно можуть врятувати життя на перших порах. Крім вищих навчальних закладів, у науковому пікніку цього разу участь беруть учні середньої школи номер 30. Вони півфіналісти проєкту «Відкривай Україну». Ми сьогодні робимо екологічних божих корівок, тобто даємо пляшкам друге життя. Виходять ось такі красуні, це із кришечок. Дітям подобається. Цього разу на вулиці Соборній 15 локацій, 70 учасників. Головна ідея наукових пікніків – неформальне спілкування про науки. Безпосередньо дає велику зацікавленість людей, велику зацікавленість населення, тому що багато людей телефонують навіть нам, як організаторам, запитують, а коли, а де, а буде, чи вільний вхід, а що там буде. Ну, тобто всім дуже цікаво цей процес, тому вони відповідно відвідують цей захід з радістю. Учасникам це дуже цікаво, тому що для більшості вищих навчальних закладів це захід є профорієнтаційний, тому що збираються діти, збираються майбутні їх абітурієнти, і вони таким чином зацікавлюють їх до вступу до свого вищого навчального закладу. Зібрати проблематично в тому плані, що деякі вищі навчальні заклади, вони без якоїсь вказівки зверху, тобто або від ректора, там, наприклад, або від управління освіти, вони не приймають участь. Подібні заходи відбуваються у Києві, Харкові, Полтаві та Львові. Наступний науковий пікнік у Миколаєві планують організувати восени цього року. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Вдалих вам вихідних!